2012 році було стерилізовано близько 600 тварин. Після цього працювали в 2014, 2018 і також в цьому році. Тобто стерилізовано вже близько 2000 тварин за цей весь великий період. На протязі цих двох тижнів, що ми працювали в Миколаєві, було стерилізовано 168 тварин. Також ми їх вакцинували від сказу. Ми бачимо гарну статистику, тому що в порівнянні з минулим роком відлов був трошки дивний, тому що дуже мало нестерилізованих тварин на вулицях міста. Дуже багато з кліпсами, дуже мало нестерилізованих. Буде надано на розгляд депутата Миколаївської міської ради три програми, дві, які з них вже готові до розгляду. Одна готувалася з врахуванням інтересів, неправильно казати інтересів, зоозахисних позицій та сьогоднішнього досвіду інших успішних міст в зоозахисті, і будуть вони розглянуті депутатами. От на сьогоднішній день ця третя програма вже підготовлена, вона пройшла всі у нас департаменти, всі пропозиції та погодження були отримані, і програма вже знаходиться на сайті Миколаївської міської ради, буде проходити всі депутатські комісії та виконком для того, щоб її могли розглянути на сесії міської ради. Сергій Коренєв говорить, програму на сесії Миколаївської міської ради розглянуть до кінця поточного року. Нагадаємо, в Миколаєві 29 жовтня ветеринари товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи» розпочали стерилізувати безпритульних тварин. Після відловлювання собак відвозили до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Там в операційній відбувався процес стерилізації.